стресові ситуації впливають на емоційний стан дітлахів та їхню здатність концентрувати увагу. Щоб допомогти малечі, нумо рухатись. Адже активні ігри – найкращий спосіб стабілізувати дитину. Помічаю, що діти часто розфокусовані, не можуть зосередитись. А під час повітряних тривог виникає додаткове напруження і дуже складно впливати на емоційний стан малечі. Як можна швидко допомогти заспокоїтись і сконцентруватись? Найголовніше для дитини – надійні та спокійні дорослі, які спочатку намагаються самі стабілізуватись, а дитина буде спиратись вже на їхній стан та робити те, що самим дорослим допомагає. Для того, щоб швидко стабілізувати стан дитини, повернути її стан спокою, нам важливо впливати на їхнє тіло, надати можливість повернути відчуття заземлення, впливати на стан м'язів, повернути нормальний м'язовий тонус, дати відчуття кордонів тіла. Так ми одночасно працюємо із впливом самого стресу, бо дія стресу тілесна. І тут можна скористатись піснею «Я і ти», яку ми спеціально для цього створили як психотерапевтичний помічник близькості. В ній всі рухи і дії якраз для того, щоб стабілізувати стан дитини та дорослого. Ну і робімо рухи разом. Готові? Так. Я і ти, я і ти. Часна мрія мріяти, перетити. Діти люблять ідентифікувати себе з тваринами, тож для них це буде просто та весело. Бо там потягнися, як котик, розправ крила, наче птах, витягни шию, як жирафа. Або ж для стабілізації стану дитини ми можемо використати гру «Веселі тваринки». Ця вправа є вправою на саморегуляцію, заспокоєння та відчуття присутності тут і зараз. За допомогою простих технік дитина розслабляє тіло, яке може бути напруженим під час стресу, та за допомогою фізичних вправ може відреагувати його своїм тілом. Потупай ніжками, як слонення. Потягнись, як котик. Постукай себе по грудях, як мавпиня. Постривай, як зайчик. Струси краплі води, як песик. Попий водички, як журавлик. Ви молодці! Така проста розминка допомагає скинути зайву напругу і заспокоїтись. Спробуйте робити вправи разом з дітьми. Це весело, це хороший приклад, і врешті-решт самі відчуєте, як це працює.